У музеї Волинської ікони презентували 7 ікон на полотні, що написані у 18-19 століттях, розповіла завідувачка Тетяна Єлісєєва. Каже, твори олійного живопису відреставрували на кафедрі техніки та реставрації творів мистецтва Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури у Києві. Дореставраційний стан ікон був аварійним, розповіла завідувачка сектору реставрації музею Волинської ікони Лариса Обухович. Всі вони втратили свій підрамник і мали численні деформації полотна основи, втрати зв'язку фарбового шару з ґрунтом і ґрунту із основою полотняною, прориви численні, деяких дуже глобальні прориви. Ця мала прорив. Серед перших відвідувачів виставки відреставрованих ікон – лучанка Наталія Матвійчук із 9-річною донькою Анною. Я не уявляла, що так можна зробити. Подивитися, як воно було в минулому колись. Ну і щоб ми передавали ті наші здобутки культурні майбутнім поколінням, щоб наші діти знали, що в нас є такі твори мистецтва, і це частина нашої історії. Відреставрували ікони до 2021 року, але привезти їх до Луцька і представити відвідувачам не могли через початок повномасштабної війни, розповіла завідувачка музею Волинської ікони Тетяна Єлісєєва. Втілюють не тільки мистецьке уподобання того періоду, того часу, але й фактично історію церкви на теренах нашої Волині. Тобто є і костельні роботи, як Антоній Падуанський, як коронування Богородиці. Є роботи, які пов'язані вже з історією на греко-католицької церкви на Волині, тому що вона існувала практично до 1830 року. Зі слів Тетяни Єлісєєвої, із травня минулого року музей відвідали 2000 людей. Це майже в 10 разів менше, ніж було до повномасштабної війни за такий же період. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк. Новини Суспільне. Луцьк.